Ви, напевно, зараз не розумієте, що відбувається. Але це Джонатан і ще якийсь шпигун. Джонатан частину дитинства прожив зі своїм двоюрідним братом Вінстоном. Тільки Джонатан хотів стати добрим, а Вінстон злим і всяке таке. І діло в тому, що завжди, коли щось погане робив Вінстон, доставалось Джонатану. Ну що ж, от і ми тебе піймали, Вінстон. До речі, чого ти такий радий? У мене все схоплено, ви що? Думаєте, що все настільки просто? Підкріплення, підкріплення, викликаю підкріплення. Джонатан, розказуй, що там сталося. Так от, все було просто. Спочатку ми просто виробили одного з мафіозників. Потім ми зайшли в кабінет Вінстона. В кабінеті Вінстона ми такого не очікували. Ми побачили Вінстона з усмішкою на лиці. Ну, далі. І ми не зрозуміли, чому він усміхався. Потім щось блимнуло світло. Я подивився назад. І побачив мертве тіло мого помічника. Потім я подався в біготню, вистрибнув через вікно, активував парашут, залетів в цю машину, і ви мене зараз везете. Добре, зрозумів. Завтра, в 3 ночі. Вінстон, ви окружені зі всіх сторін. До речі, чого ви досі посміхаєтесь? У мене все досі схоплено. Я вже попереджав, коли вас було двоє. Тепер вас багато клоунів прийшло. Ви розумієте, що чим більше вас, тим більше людей ви губите. Як ти бачиш, нікого нема. І чи знаєш, чому всі пропали? Правильно, не знаєш. І ти зараз підеш тим же самим шляхом, а точніше відправишся в Антарктиду на капсулі. Ні.